Добрий день. Зараз ми розглянемо відмінність між е-демократією та єврядуванням. Коли в нас почали з'являтися ці інструменти з е-демократії та єврядування, більшість громадян почалися знову їх плутати. А що ж стоїть за цими поняттями? Давайте розділимо черту. І з лівого боку ми зробимо е-демократія. А з правого боку ми зробимо поняття єврядування. Що під ними криється? Ну, по-перше, демократія або влада народу, від грецьких слів «демос» та «кратос», то, звісно, що тут в центрі буде стояти людина. Відповідно, є «government» або є «врядування», тут буде стояти органи влади. І тут що головне? Якщо тут є демократія, все, що навколо людини, це те, як вона може звертатися до органів влади, а тут як органи влади працюють. Тобто тут за допомогою електронних сервісів ми звертаємося до органів влади, приймаємо рішення, обговорюємо щось, ставимо їх у інформаційний потік, щоб наші думки перетікали до влади. Влада, прийнявши ваші думки, починає опрацьовувати їх і надає інформацію і обмінюється з тими, хто виконує те чи інше рішення. Наприклад, ваш ЖЕК. Або центр надання адміністративних послуг, який буде знаходитися десь посередині між громадянам та органами влади. Звернувши сюди, громадянин може отримати будь-яку послугу від держави або місцевих органів влади. І от таким чином ці поняття перетинаються. Це та межа, де ми знаходимося і де влада. Звернувши сюди за якоюсь довідкою або за якоюсь послугою, наприклад, реєстрація вашого автомобільного засобу пересування по місту, влада опрацьовує це звернення. І зазвичай, якщо ми говоримо про ЄГАВ, це вже питання електронного документу обігу та як опрацьовуються документи. І коли ми використовуємо інструменти ЄГАВ та спілкуємося між собою, як ЖЕКи, МРЕВ, то це спілкування між ними, це вже є інструментами ЄГАВ. Послуги, які надаються органами влади для громадян, це також є ЄГАВ. А от прийняття рішення від громадян до органів влади, звернення, запити і будь-щось, що якось вас зв'язує зі владою, це вже є інструменти е-демократії. Тут можуть бути і петиції, і запит на інформацію, і звернення громадян, і якісь інструменти смарт-сіті, наприклад, там вирішення ваших місцевих проблем, і за допомогою чого ви можете звернутися до влади. Тобто все це є е-демократія, а те, як влада працює і ви цього не бачите, це є інструментами ЄГОВ. Тут можуть вкладатися якісь бази даних, обмін даними між органами влади. І всі ці інструменти, які складаються в цілу систему, яка, в принципі, називається ЄГОВ. Це коротко, чому відрізняється е-демократія та е-гавернмент. І дякую вам за увагу. Побачимо ще.